Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страв блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь своїм учням: «Настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Вам чинитимуть те, бо ані Отця, ні мене вони не пізнали. Я ж сказав вам це, щоб коли прийде та година, ви знали те, що я говорив вам. Спочатку я не казав вам того, бо я був з вами. Тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Але тому, що я вам сказав, серце ваше наповнилося смутком. Однак кажу вам, ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли я не відійду, утішитель до вас не прийде. Коли ж відійду, пошлю вас Його до вас. І коли Він прийде, виставить наяв у світі гріх, справедливість і суд. Щодо гріха, бо не вірують у мене. Щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене більше не побачите. І щодо суду, бо князь цього світу вже засуджений. Багато бо що маю вам сказати, та не можете перенести тепер. І коли прийде той Дух істини, Він наведе вас на всю правду». У сьогоднішньому Євангелії знову чуємо слова Ісуса, в яких говорить про пророцтво. Тобто розповідає учням про дні, які грядуть, ті, що мали бути для них досвідом. І як розуміємо, слово, яке Ісус говорить про свій відхід, чи про прославу, чи про те, що відходить для того, щоб зіслати утішителя, вони самі по собі не є легкими, і учні їх не розуміють одразу. Але це слово, як Ісус сам повторює і вчора, і сьогодні, розуміється згодом, тобто коли прийдуть ці події. Тоді згадуємо, що Господь казав так і так, Господь розповідав такий, а не інший спосіб. Сьогодні Ісус заповідає учням, які сумують, слухаючи Його слово про відхід, про те, що з Його відходом починається інший етап їхньої мандрівки, духовної мандрівки за Господом. Починається крокування за Святим Духом, то Він тепер буде провадити. В Євангелії сьогодні Ісус називає Святого Духа утішителем, тобто параклітом з грецької мови, який означає це слово одночасно, означає два терміни. Перше, що Він не той, який прийде потішити. Потішити, коли будемо відчувати смуток браку фізичної присутності Ісуса. Прийде потішити, щоб супроводити. Але також прийде, щоб бути захисником. Тому Ісус каже, щоб не тривожилося серце. Потрібно вставати, тобто йти. Не залишатися на місці в смутку, в переживанні, але дозволити, щоб Святий Дух далі провадив, то Він буде той, хто захищає. І ще інші, неначе три речі, які дає життя у Святому Дусі. Святий Дух відкриває правду про гріх, відкриває правду про справедливість і відкриває правду про суд. Як каже Ісус, гріх, тому що не прийняли Господа. Справедливість, тому що відходить до Отця. А на початку вважали, що Він не є з Богом і ніде не проповідує Бога. І суд, тому що осуджений є князь цього світу, який робив все, щоб відвести серце людини від Господа та Його слів. Господи Ісусе, дай нам також силу не зупинитися в дорозі і не піддатися духовному смутку. Дозволь нам також, вдивляючись в Тебе, вставати і йти, слухаючи Твого голосу, а також Святого Духа, який нас супроводжує. Навчи нас також вслуховуватися в Його слова і вчитися, як уникати гріха,
як чинити справедливість і як вміти розрізнити, даючи судження, що є добре, а що є зле, слухаючи і виконуючи волю Божу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.